Новини на телеканалі «Миколаїв» у студії Валентина Гурова. Вітаю! У Миколаєві у палаці спорту «Плавбасейн» відбувся третій всеукраїнський турнір з греко-римської боротьби «Хоробрі серця», присвячений пам'яті Петра Барашковського. Лунає гімн України. Прапор піднімають капітани команд-учасників. Їх 16. Показові виступи спортсменів, які займаються іншими видами спорту. Турнір оголошують відкритим. Парад команд, учасники йдуть готуватись до поєдинків. Турнір «Хоробрі серця», присвячений пам'яті Петра Барашковського, у Миколаєві відбувається втретє. Цього року, крім учасників з 8 областей України, участь бере команда з Молдови. Ми стараємося, щоб дітки пам'ятали ці турніри. Ми намагаємося, щоб дітки пам'ятали ці турніри, їхали з фірмовими футболками, з купою класних подарунків від нас і наших партнерів, щоб вони боролися і виховували в собі якості характеру, необхідні для чоловіків. Воля, впевненість, чоловічі необхідні якості, принциповість, тому що коли людина спортсмен, коли він знає правила, йому легше жити. Денис Барашковський каже, бажаючих взяти участь у турнірі було більше, ніж може вмістити приміщення і формат змагань. Рамки турніру розширюються. Ми могли б привести більше людей. Заявок було набагато більше. На жаль, можливість трьох килимів і боротьби в один день не дозволяють прокрутити змагання з кількістю людей більше 300. У турнірі беруть участь юнаки у двох вікових категоріях – 2005-2007 роки народження та 2008-2010. Бої проходять в два періоди тривалістю 2 хвилини. Найкоротший бій тривав 10 секунд. Переможець цього двобою Теймур Гусейханов з міста Теплодар греко-римською боротьбою займається 5 років. До того займався боксом. Перед турніром, щоб вийти в свою вагову категорію 41 кілограм, хлопець не їв 2 дні. Бокс – це там, де треба дратися руками, бити по лицю. Мені це не понравилось і прийшлось прийти на боротьбу греко-римську. А на боротьбі, тут не треба бити по лицю, спеціальні прийоми. Я зробив швунг і одразу пройшов обманчим движенням, пройшов корпус. Так його вирив за 10 секунд. Тренер криворізької команди Валентин Черевишній каже, спортсменам, аби досягти результату, треба багато працювати. Кожним соревнованням йде вже особлива підготовка. До кожних змагань йде вже особлива підготовка. Вже відрізняється передзмагальний період від загального, скажімо так. Чемпіон повинен народитися, а тренер – розгледіти в ньому чемпіона і розвивати його здібності і дані. Подивитись змагання та підтримати молодшого брата на турнірі прийшов чемпіон України і Європи з греко-римської боротьби Парвіз Насібов. Цей зал для мене теж рідний. Я тут більшість своїх змагань провів в цьому залі, ріс в цьому залі, як ці юні діти. Для мене боротьба – це життя, життя – це боротьба. Для мене особисто це моя робота. То, чим я заробляю собі на життя і отримую від цього велике задоволення. Владислав Бондаренко – спортсмен з Кривого Рогу. Хлопчик каже, найважливіше у боротьбі – качати руки і ноги. У нас тренування два рази на день, і ми найбільше відпрацьовуємо. Один тиждень відпрацьовуємо, а один тиждень боремося. Ми коли боремося, нам Сергій Олександрович, мій тренер, каже робити те, що ми відпрацювали на минулому тижні. Переможців та учасників нагородили медалями та призами від спонсорів турніру. Наступного року організатори планують проводити турнір 2 дні і залучити вдвічі більше спортсменів. Валентина Гурова, телевізійні новини, Миколаївщини. І наразі це все. Ми повернемось вже о 8:30. Зараз передаю слово у студію «Нового дня».